фоторобот навчається на факультеті основ володіння оргтехнікою. Другий рік вивчає хореографію та мови. Планує навчатися наступного року та вивчати кулінарію та дизайн страв. Я сама по професії музикант і масажист, і тому я знаю, що для того, щоб багато мати енергії, щоб на кожний день, на весь день вистачило її, треба поповнювати її. Природи – це одно, а то, що ми общаємось і вивчаємо щось – це зовсім інше. Все життя займалась творчістю Катерина Череватенко. Каже, замолоду танцювала, співала в народному театрі. Навчається на фольклорному факультеті, вивчає хореографію та живопис, співає та грає в театрі. Планує продовжити навчання наступного навчального року. Знаєте, якось я довго засиділася вдома, і мені здається, ніяк стала якось себе реалізувати, туди ходжу, якось швидше життя почало йти, інтересніше стало мені в цьому займатися там. І я себе відчула молодою, хоча мені вже 70 років, а я дихаю, літаю на крилах. В університеті третього віку 1320 слухачів. З них дипломи сьогодні отримали 850. Знання студенти здобували на 17 факультетах. Серед яких новинки – агроландшафт та малювання, розповідає директор Хмельницького міського центру соціального обслуговування Ірина Ковальчук. Найбільші – основи володіння оргтехнікою, 15 груп, основи збереження здоров'я, мови – англійська, польська, німецька, українська, історія України, фольклор, факультет, психологія – це найбільші. Хореографія, ну і інші. Найстарший у нас 1930 року слухачка. І ще є 7 чоловік 34-го, 36-го, 37-го років. Ірина Ковальчук каже, під час навчання учні здобувають навички сучасної комунікації. Мета, навпаки, підвищити комунікабельність наших слухачів, йти в ногу з сучасним життям, не бути одинокими. Спілкуватись, розвивати нові таланти, які ще не були за основний вік розвинуті, тому розвивати їх в свій золотий вік. Навчання, воно зупиняє старіння, воно зупиняє деменцію, воно є профілактика всім іншим старчим хворобам. І це розвиток. Для вступу необхідно принести копію паспорта і пенсійного посвідчення та написати заяву. Вік абітурієнтів не менше 55 років. Заняття безкоштовні, відбуваються раз або двічі на тиждень по півтори години. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.